Вітаю! Відкриті продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Плюс 2 мільйони доз. Україна отримала від США першу партію вакцини «Модерна» проти COVID-19. Її доправив дитячий фонд ООН. Уряд Сполучених Штатів надав препарат через глобальний механізм COVAX. Про це повідомила прес-служба ЮНІСЕФ. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, цю вакцину використовуватимуть для щеплення організованих колективів та професійних груп попередніх етапів вакцинації. Очільник МОЗ Віктор Ляшко повідомив, що вже до 21 липня «Модерну» доправлять в усі регіони України. Вакцина схвалена в ООС для екстреного застосування, тож після щеплення можна буде отримати міжнародний сертифікат про проведення вакцинації. Повний курс імунізації – це введення двох доз вакцини з інтервалом у 28 днів. Роботи у розпалі. На Дніпропетровщині будують останню ділянку нової траси на Київ – Н-31. Її протяжність – майже 30 кілометрів. Сучасну дорогу зводять неподалік сіл Петриківщини та Царичанщини. Вже готовий міст через канал Дніпро-Донбас, і техніка працює за переправою. Там розгорнули будівельний майданчик, облаштовують з'їзд та відсипають земляне полотно. Наразі підрядники варять арматуру під буронабивні палі. А ще зводять тимчасові переправи через Оріль для проїзду будівельної техніки. Траса Дніпро, Царичанка, Кобиляк і Решетилівка – один із наймасштабніших проєктів програми «Велике будівництво». Довжина нової автомагістралі Дніпропетровщиною – майже 60 кілометрів. Намного будет удобнее дорога, которая односторонняя, с двумя полосами в одном направлении. Конечно, будет намного удобнее, чем ездить через поселки, села и населенные пункты. И с хорошими развязками, и с хорошим покрытием. Конечно, будет удобнее намного. Конечно, приятное ощущение, чем объезжать фуры постоянно, потому что дорога очень загружена. Де підготовчі роботи йшов до відсипки дорожнього полотна, розчистки напрямку, де буде проходити дорога, облаштування тимчасових переїздів, технологічних переїздів, де рухається будівельна техніка. Вже розпочати на деяких ділянках навіть відсипка основного дорожнього полотна. А в селі Чкаловому на Нікопольщині завершують реконструкцію сучасного дитсадка. Його побудували ще в 90-х роках минулого століття. Але тоді відкриття місцеві так і не дочекалися. Садок стояв порожнім 3 десятиліття. Зараз будівлю вже утеплили. Всередині підрядники оздоблюють стіни, а ззовні облаштовують територію довкола дошкільного закладу. Як працюють будівельники, бачили наші журналісти. Вікторія Возняк – мати-вихователька. У неї 9 дітей. Дитсадок, каже, дуже потрібен. На даний момент тут має двоє діток по 3 роки, які дуже хочуть вже в садочок, вже просяться дуже. У Першотравнівській громаді 9 дитсадків, говорить начальниця місцевого відділу освіти Людмила Дем'янова. Місць, каже, вистачає в усіх селах. Потерпають лише у Чкаловому. Була проблема саме в селі Чкалове, тому що тут велике село з великою кількістю населення. І це єдине село, де була черга до дитячого садочку. Вона зараз існує, 20 дітей черзі у нас. Чекаємо на відкриття нового дитячого садочку. І всі діти у нас будуть забезпечені дошкільною освітою. Дворічний син Любові Шевчук серед тих, хто нині у черзі до дитсадка. Каже, вона змушена була вийти на роботу, тож малий вдома з татом. Але тепер і татусь має йти працювати. Тож, каже, у їхній родині чекають на новий дитсадок, як на порятунок. Не втиснулися. Ми написали заяву на садочок одразу після виписки з пологового будинку. З цих діток, які йдуть до першого класу в цьому році, більше половини до дитячого садочка просто не ходили через відсутність місця. Тим дитсадком, який зараз є у селі, батьки не надто задоволені. Кажуть, умови не найкращі. Старий садочок, він дуже маленький. Там дві групи, дітки не поміщаються. Комната ігрова дуже маленька. Як всі збираються на коврику, мало місця для діток. Невдовзі тіснява перестане непокоїти батьків, адже новий дитсадок буде просторим – майже 2000 квадратних метрів. До нього зможуть ходити 80 дітей. Тож місць має вистачити усім, говорять освітяни. Директорка старого дитсадка не дочекається, коли вже зможе перевести своїх вихованців у сучасну будівлю. Немає таких умивальників,
один унітаз на всіх дітей. А, звісно, з переходом в цей дитячий садок у нас, дивіться, яка ось буде туалетна кімната, де будуть умивальники. Є величезний музичний зал, де можна буде проводити свята, фізкультурні заняття, спортивні розваги, ну, свята з батьками. Там у нас такого немає. Приміщення наскільки задовольняє потреби в сучасності сьогодні. В кольоровій гамі теж буде витримано всі кольори. І сьогодні сільськрада працює, вже готується тендерна документація для закупівлі меблів і облаштування, внутрішнього облаштування дитячого садочку. Буде тут і власний харчоблок зі складом для зберігання продуктів. На дворі облаштують 4 дитячі майданчики для кожної групи. 80 малюків зможуть ходити до сучасного комфортного дитячого садочка, знаходитись в яскравих ігрових кімнатах, затишних спальнях, а також на яскравому веселому майданчику на дворі. Кожна дитяча площадка буде обладнана определенными детскими качелями, будет теневой навес, будет озеленение, будет газон. Вся територія садика, вся проїжджа частина буде в асфальті. Усі роботи будівельники планують закінчити до жовтня. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Самостійні та заповзятливі знайдіться. На Дніпропетровщині розшукують історії бізнес-успіху. Проєкт ініціювали в обласному департаменті економрозвитку до 30-річчя незалежності України. Там кажуть, у такий спосіб прагнуть продемонструвати спроможність підприємців малого та середнього бізнесу тримати на плаву економіку області. І мотивувати інших, хто тільки робить в бізнесі перші кроки. Для презентації власного бізнесу треба заповнити анкету і відповісти на 15 питань. Історії збиратимуть до 30 липня. Найкреативніших відзначать нагородами. Наша незалежність, історія бізнес-успіху націлена саме на підтримку малого та середнього бізнесу, щоб про наших підприємців знали вся Україна, знали наших підприємців, знають взагалі за кордоном. У нас дуже якісна продукція. І наша ціль – донести споживачу інформацію про наших кращих товаровиробників. Бюджет участі діти. Експериментальний проєкт під такою назвою запровадять цьогоріч у Кам'янському. Першими учасниками стануть 3 школи в різних районах міста – 31, 37 та 29. Вони представлять ініціативи з розвитку шкільного та пришкільного простору. У чому особливість проєкту та як школярі мріють змінити свої заклади? Далі в сюжеті. Юрко навчається в 37-му навчально-виховному комплексі Кам'янського. Хлопець займається футболом вже декілька років і регулярно грає на шкільному подвір'ї. Втім, зізнається, ворота на полі лише одні, і вони завеликі для деяких школярів. Тому у хлопця є мрія – оновити шкільне футбольне поле. Цей проект буде корисний, тому що буде дуже удобно попадати по воротам, бо коли ти стріляєш по тим воротам, там не, ну, воротар не достає, і ми кажемо, що не було гола. А так ворота будуть нормальні по висоті, і воротар буде доставати. А ось 11-класниця Анастасія хоче, аби на шкільному подвір'ї з'явився новий спортивний майданчик. У нас дуже багато, і в моєму класі, і в усіх класах дуже багато спортсменів, і хочеться, щоб в нас було не тільки 2 спортзали, а ще й на шкільному подвір'ї, якому ми займаємося восени. Щоб допомогти учням реалізувати такі ініціативи і дати можливість впливати на вирішення питань, які їх стосуються у Кам'янському, і запровадили пілотний проєкт «Бюджет участі діти». Його першими учасниками стануть 3 школи. Це мають бути проєкти, продукти яких безпосередньо, а не опосередковано направлені саме на учнів. Це не можуть бути там утеплення школи, або заміна вікон, або дах, або підвал, чи щось. Оце те, що опосередковано. Це можуть бути там зони відпочинку, якісь там класи, якісь їхні зони, де вони проводять там вільний час. Футбольне поле та спортмайданчик – не єдине, про що мріють у 37-му НВК. Тут навчаються 749 учнів. І в багатьох є ідеї, каже директорка. Вже висунули 4 проєкти. Їй найбільше сподобалась ініціатива створити шкільне радіо. Ми дуже хочемо, щоб у нас в школі було шкільне радіо. Діти навіть вже попридумували різні рубрики, які будуть.
як буде починатися день в школі, коли буде шкільне радіо. Відмінність проєктів, які подаватимуть на бюджет участі діти, їх вигадуватимуть і створюватимуть самі школярі. Щоб допомогти їх оформити, попередньо проведуть навчання, кажуть в департаменті економрозвитку Кам'янського. Буде друга половина вересня, буде навчальний етап, коли дітей та дорослих, вчителів та батьків і адміністрації школи будуть навчати, як саме писати проєкти. Потім ми залишимо дітей тижні на два, щоб вони напрацювали свої ідеї і почали писати проєкти. Після чого робоча група направляє на департамент економічного розвитку, і ми вже дивимося, чи всі правила бюджету участі діти були дотримані в тих проєктах. Школи-учасниці зможуть подати необмежену кількість ініціатив, але переможуть лише дві в кожній школі. Голосуватимуть також виключно учні. З бюджету Кам'янського на реалізацію ідеї юних кам'янчан виділили 180 тисяч гривень. У міськраді кажуть, якщо пілотний проєкт вийде успішним, його поширять на всі освітні заклади міста. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». А це були всі новини на цю годину. Незважаючи на спекотну погоду, бажаю бадьорості та продуктивного тижня. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до зустрічі у новинах.